Коли ви їдете в Австралію, ще до того, як ви прилетіли, ви бачите будівлю Сіднейської опери. І це картинка 21-го сторіччя. Ви прибуваєте в сучасне місто. Ось що є справжнім викликом для українських архітекторів. Фернандо Ромеро – мексиканський архітектор. Архітектура – це музика в камені. Архітектура – це мова, якою ми говоримо зі світом. Архітектурні пам'ятки минулих епох, які залишили нам у спадок видатні попередники, меценати 19 століття і знані будівничі 20-го – це окраса сучасних Сум. А що ж ми скажемо про майбутнє? Чи хоча б про сучасне? Який архітектурний вигляд мають Суми сьогодні? Як виглядають порівняно з містами-сусідами? Які архітектурні ідеї панують нині в міському середовищі? І чи співзвучні вони нашим уявленням про красу і розвиток? Чи завжди те, що з'являється на вулицях, відповідає головному концепту – генеральному плану міста? Дати відповіді на ці питання і негайно взятись за упорядкування містобудівних процесів – з цією метою з ініціативи почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова зібралась на перше засідання координаційна рада з питань забудови та містобудівного розвитку, створена розпорядженням сумського міського голови 17 січня 2020 року. Голова координаційної ради Анатолій Єпіфанов. Собралась група нормальних товаришів і прийняла рішення створити координаційний центр. В 2012 році ви знаєте коректировку генерального плану. Уважаємий товариш мер города, мер-пер товариш Минаєв, узаконив всі свої діла і гріхи, вместе зі своєю службою, закрив этим генеральним планом всі проблеми. Генеральний план зроблений під інтереси конкретних людей, а не під інтереси застройки города, і, як називається, інтереси архітектури, будівництва, життєдіяльності міста. Микола Ільченко – екс-головний архітектор міста, співавтор генпланів Сум 1969 і 1985 року, лауреат Державної премії Ради міністрів УРСР, акцентує. Сьогоднішнє архітектурне обличчя обласного центру не відповідає тому генеральному плану, який вважали одним із кращих у всьому Союзі. П'ять інститутів київських основно працювали по Сумах. Що... Московські один. Да, московські два інститути, во главі з кафедри Московського культурного інституту, працювали на Суми два роки. Ти все це контролювалося. Управління архітектури було такий штат набран, причому мінімальний, було хоч спрощене підрозділення. Ну все, від геодезії, від розбивки, відвинувся на місце і прийом експлуатації, все це було отработано. Навіть був паспорт розроблений, будівництво об'єкту, де все заносились всі принципіальні положення, потім при вводі експлуатації, в кінці кінців, приносили на утвердження в сполком. Отработана була система. Генеральний план був вищого качества, він був з лучших в Союзі. На основі його розроблений був центр, 1600 гектарів. Транспортні схеми були зроблені. Все це було похоронено або виброшено. Генеральний план, взагалі документація просто була уничтожена. Всі генплани, які могли бути музеєм застройки міста Суми, я збирав туди, у мене зал був спеціально для цього, там всі макети були, всі проєкти. Все це було уничтожено. Я пам'ятаю, приглашали обласні міста, їздив, показував, розказав, чому так зробили. Сьогодні ситуація інша. До складу координаційної ради входять досвідчені архітектори і будівельники. Вони вважають, це прикрий наслідок ігнорування протягом чверті століття питань містобудування у Сумах. Кожен хоче тут сидячий собі роботи доповнити. Ні. Ну, мабуть, кожен тут сидячий в кращому випадку або працює над цими питаннями, або душа болить, або багато зробив, але воно зовсім перекручено. Головний директор. Його слухав перший секретар обкому партії Іван Григорович Рицук. І він приносив, вони розглядали на макетах, як це буде, як то. І підтримували, і не лізли. І якщо б ті, хто сказав, то закон. Не могли ніхто нічого зробити, поки не дає добру архітектуру. Я обсуждав з головою і всіх ділах, чому я сказав, що він затвердив. Це його теж імідж ісполкома, імідж всіх. І ми готові підтримати і попрацювати. І одно ще толкнуло, тому що я не останню роль зіграв на градоцентральному совєті і задавив, щоб віддали Сумбуду. Було таке. Я несу персональну відповідальність за свої дії. Я предупредив Сумбатова і Бритова, після того, що буде розговор. І тут написали ми, тепер оперативки будуть присутні хтось з нас. І ми будемо сидіти там. Ну, саме головне, він положить бумагу на 4-5 років застройку експонату.
Не то, що він завтра 5 зелених штопає, а садик забуде построїти. А пішоходну дорогу ще прийде. Садик строй за свої гроші, дорогой мой. Діло є комерчеським, продавай кому-то, це твої діла, якщо взявся за цю застройку. Генплан 12 году минаю поправу, його за два об'єкта, якщо б я був би прокурором, вже він би сидів. І зразу скажу, чому. Хай він зараз слухає, буде в Фейсбуці мене шнупати. Ну, то його діло. Що зробити з мануфактури? І що зробити з 32-м мікрорайоном, де подруга Льоні Космоса построїла ту, як не знаю, центр строїтельний. Це 32-й мікрорайон, це жилье, це намиті гроші бюджетні. 32-й, 33-й. 33-й тут всі помогли, і вся дорога застроєна заправками, мойками. Все, відрізали город і розвіть його туди. В городі немає, де розвиватися. Дай Бог, що воно так у нас іде. Ну, коли в кінці кінців ми ж можемо забагатіти. І не тільки у нас жилье, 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 жилье. У нас садиків нету, школ нема. От цю зону, яку ви говорите, віддиху нема. У нас озеленення на душі населення менше, ніж полагається по нормам, по СНІПам чи ДБНам. Все це діло називається генеральний план. Все це потрібно продумати. Хто-то має, типу нас, дати ідею. А закон градостроїтельства – це генеральний план. І тому ми, якщо не возражаєте, в першому протоколі звернуться до міської ради, до голови і виділити гроші на коректировку генерального плану. Ми не маємо права теряти те, що раніше було. Генеральний план, коли Дніпрострой, Миколай Тимович знає, він лауреат премії Совєту міністрів СССР, я теж, між прочим, в 91-му году нам прислали. Москва. За виконання генерального плану, не нарушення його. Хаотичність забудови порушила багато векторів розвитку Сум, розумно продуманих і закладених у генеральному плані, який, переконані архітектори, відкоригували у 2012 році з певною метою. Містобудівна документація. Ну, це виявляється, що всі ці роки вона нікому не потрібна була. У 2012 году генплан змінення внесли, тому що там було в законі про містобудівну діяльність, там було написано, що відповідальність, якщо не розроблено, то все і робиться. Поэтому ее быстро сляпали, и фактически, чтобы спрятать в него уже нарушения, которые сделаны. В конце концов, за этот период настолько вреда нанесено городу Сумы, что некоторые принципиальные положения они стали уже похоронены, невыполнимы. Ну, например, транспортная связка в улице Харьковской и Замостянская, вот эта площадь коммуны, ця большая площа должна была быть там в двух уровнях транспортной связки. Сумчанам доведеться добре напружити уяву, щоб зрозуміти, якими могли б бути сучасні Суми, якби всі задумані тоді у 80-ті роки містобудівні проекти стали реальністю. Все прийшло на рівень розміщення окремих бізнесових об'єктів, в основному жилих домів і торгівлі. Посягнули на принципіальніші речі формування городської середи. Это развитие городского центра на эспланаду. Почему? Что именно надо было вот перед озером Чеха, вот, где когда-то строился дом культуры «Химик», но он не был построен, поэтому разобрали его там. Вот, ну, ясно, даже не для архитектора, для того, что раз выход намечается прямо к озеру, так нельзя же никакие-то там преграды ставить. Там же должна быть парковая зона, площадь. Вот. А за озером там высотные там общежития института были, и надо было их там развивать более высокими зданиями. И вот такой сити Сумы, значит, и как бы вот такая перспектива. Но все это было принесено в жертву, очевидно, какой-то выгодой. Там разместили на том высоком берегу частные дома, коттеджи. А здесь построили 3 жилых дома многоэтажных и прекратили, так сказать, выход, закрыли выход. Магистраль Садовая, ремесленная, Курская, которая дала бы возможность не заезжать в центр города, крутиться, непосредственно выходить. Даже снесенные дома, сейчас строятся новые дома. Развитие городской центр, построить новый центр. Транспортные схемы, транспортная организация уже в тупик зашли. Сейчас нужно говорить о новых магистралях. Хотя бы одной новой, ведь за 30 лет нигде ни одной перемычки даже не сделали. Вокруг больницы с трех сторон ездит транспорт грузовой. Это, вместо того, чтобы с КРЗ, с моста сразу мимо проходной, бывший КРЗ, выйти на мосты туда, на вторую железнодорожную. Там 250 метров всего дороги.
Это улица Кирова с прямлением мимо сельхозинститута. Прямление. Сразу же этот, связь Гамалея, допустим, через гаражи на улице Роменской. Я так думаю, что тот период, когда люди попадали на те должности, они не умели читать проектную документацию. Потому что как можно не увидеть, что 20 Победы выходит на Парижскую коммуну, пересекает Харьковскую, выходит на Замстянскую. Там дома высокие поставили. Вот то, что улица Харьковская, на горе там панельные дома, и место оставлено там гектар, чтобы построить этот высотный комплекс такой интересный, с развитой там. Вот. Там этот, боролись, ходили в совещания, горисполкомы, сколько ходили. Нет, все-таки добились, что там один продал свой участок, и там девятку построили. Причем так поставили, что теперь тот не построишь, и место осталось загублено. Улица Горько пробивается на Обестрелке, и до развязки 20 Победы она должна прийти. Эти вещи, которые необходимы городу, он задыхается уже в транспорте. Но ни одной, нигде, ни предложения, ні в планах, нигде нет. Припинити практику вибіркової некомплексної забудови Сум, бо це унеможливлює створення сучасного, комфортного і гармонійного міського середовища. Так розуміють архітектори свою роботу в координаційній архітектурній раді. Генеральний план, який обласного центру міста Сум, він був, найкращий з обласних центрів тоді в СНГ. Тому що там наука приймала участь, сюди приїжджали вчитися, як робити, всі удивлялись. Те, що було в генеральному плані 85-го року, произошли огромні потери. Якщо зараз взяти Полтаву ту і город Суми, вспомнити начало 90-х років, то Суми були красивіше, ніж Полтава, іменно по комплексу всього. Зараз же, звісно, наоборот. Зараз треба пріоритетом оставити, хоча б те, що важнейшее – это центральную часть города. Мы ее не завершили. Вопрос эспланады – это разгрузка, транспортная разгрузка центральной части. Это мое убеждение. Она и решалась, пешеходная эспланада, для того, чтобы с левого берега спокойно можно было пройти без маршруток, без автобусов на центральную площадь Независимости. Сейчас эти шансы есть, и надо этот узел решить. Мы украсим этот город и решим много проблем. Решение эспланады – это, безусловно, и парковая зона вдоль реки Псел. Взять Харьковский мост, где там постоянно у нас левая часть была устроена по парк, а с правой стороны у нас ничего не было устроено. Это центральная часть. Мы решим и парковую зону одновременно. Короче говоря, важнейшая часть – это завершить формирование центра и больше уделять внимание. Там действительно и мосты, два моста есть, и сети, и улицы, и Ивана Серкан надо завершить эту улицу, и местные проезды, полушки, которые не были осуществлены в свое время Михаилом Афанасьевичем. Все это надо сделать, чтобы наш центр превратить в ягодку. Можно пешеходную улицу сделать по Вольному Лужку. Там есть возможность по продольной пройти пешеходную улицу, мощение сделать. Дворовое благоустройство – это важно, этого вопросов нету, но это действительно не уровень горисполкома, это уровень, в принципе, коммунхоза. Транспорт, центр, благоустройство, магистрали, основные здания, высотные здания, чтобы мы, люди, которые к нам будут приезжать, не было стыдно. Якщо власного бюджету для масштабних міських проєктів не вистачає, треба шукати інвестиції і додаткові джерела фінансування для розвитку загальноміської та інженерно-транспортної інфраструктури міста. Це одне з головних завдань для кожного обласного центру України. Але інвестори висувають і свої вимоги. З 2016 року у містах не випадково працюють над довгостроковими стратегіями, що вимагає високопрофесійних підходів. Да, в нашому місті є відділ стратегії розвитку, да? Но в Полтаві одно из первых пожеланий иностранных компаний было создать профессиональную структуру исполнительной власти. Мы сейчас намечаем огромнейшие планы, но мы не даем пути их реализации. Поэтому в Полтаве, как один из городов, сделали институт развития города, где работают профессура, там бывший главный архитектор и так далее, и так далее. У Полтавы на сегодняшний день до 30-го года уже есть полностью разработанные проекты. Мы имеем всего лишь навсего стратегию развития, и то даже не совсем стратегию, как в конце сказали, а методологию развития, которая и так была как бы чуть-чуть известна.
Это говорит о том, это говорит о боязни города браться за серьезные глобальные объекты стратегического уровня. Чтобы поставить задачи и их выполнить, достичь цели, нужно действительно отработать всю эту структуру, кто за что будет отвечать. По комфорту жилья в прошлом году сделали анализ. Первое место — город Киев, второе — Хмельницкий, третий — Львов, Харьков на седьмом месте, на четвертом — Полтава, Харьков на седьмом месте, сумма на 15. Это и комфорт жилья, и комфорт жизни людей, и уровень жилья, стоимость жилья, работа, экология. Суммы сегодня откатились почему-то от всего 22. Посетили мы главным архитектором город Харьков в пятницу. Посмотрели новогоднее оформление площади, я выложил в Фейсбук его. Все задают вопросы, звонят, почему у нас не так. Второе — парки. Разговаривали с главным архитектором Татьяной Поливановой. Сделали три мощнейших парка, где каждый парк имеет свою муниципальную структуру, свой бюджет. За этот бюджет они выполняют сегодня и газоны, и деревья. Там нет бетонной плитки, вообще только гранитная плитка двух, глянцевая и бутербродная. Памятники, все на них. И в то же время есть зоны, которые зарабатывают деньги. То есть это как бы на самоукупаемости организм, который работает. То есть не надо говорить, что парк вот будет принадлежать коммунальному предприятию «Зеленстрой», так образно говорю. Только своя структура, понятно, что Харьков не Сумы, но в то же время чувствуется такой порядок, что люди ходят, и Европа. Один из нас закурил, подошел полицейский, попросил, ну там 10 метров подойдите, там есть куда. Все предусмотрено, все под контролем. И на сегодняшний день харьковчане своего мэра, у которого советник, бывший главный архитектор, Чеченицкий Сергей. Поэтому это говорит о чем? Это говорит о том, что над городом работают профессионалы. Перший заступник міського голови архітекторів уважно слухає і озвучує позицію міської влади. Дана ситуація, ми маємо головного архітектора, який вболіває за місто, може там не все вдається, і там в першу чергу якраз, може і ми не допрацюємо якраз управління архітектури містобудування. Я там як зам керуючий цим напрямком, але все-таки зараз заслонка цим всім таким хаотичним забудовам, вона поставлена, і в місті зараз такого не проходить, як раніше, там, навіть там, 5 років назад, коли хтось щось захотів, те і будує. Да? Я можу тут сперечатися десь по моментам еспланади, тому що у мене багато питань, особливо тут не до архітектора, а до компанії-забудовника, тому що мені хочеться також, щоб це став, ну, мікрорайон став новим центром міста, і якраз він виглядав і мав відповідний вигляд. Я маю надію, що якраз перший приклад – це там еспланада, вона все-таки отримає нормальне закінчення, не так, як вона хаотично розвивалась при минулому головному архітектору. Вимоги ми зараз вже виставляємо тим же забудовникам, і вже ті будинки, які будують, наприклад, там наші інші компанії, там я не хочу проводити приклад Федоченка чи Сумбуда, але Сумбуд також вже покращує зовнішній вигляд. Але вже будинки є ті, які сучасні, які виглядають не гірше, чим в Харкові чи в Києві. Та частина еспланади, яка виходить на Ушпіль, вона буде мати нормальне, пристойне виглядання. Площа Театральна, Миколай Тимофійович, ні в якому разі ніяких там євро, як ви сказали, яких сараїв, нічого там не буде. Там буде, маємо надію, що все-таки міська рада і міський голова виділяють нормальні кошти, які вимагаються цього. Зараз проєкт ми закінчуємо з фонтанами, озелененням і замощенням якраз сучасними такими матеріалами. Ми надамо пропозицію міському голові щодо фінансування, але теж Чернігов, коли робив реконструкцію центральної площі, вклав в це 100 мільйонів гривень з заміною мереж, все. Ми, я не знаю, це цифра просто для нас фантастична, тим більше, що, ну, дивлячись на ті дії щодо розтягування бюджету і обласною радою, і депутатським корпусом в цьому році, на жаль, воно відбулося, і таких коштів просто-напросто, я не знаю, як ми можемо виділити, тому що на зараз, на даному етапі, на театральну площу було виділено 13 мільйонів на фонтани, зараз уже 2 мільйони забрали. Незрозуміло, з яких причин, без всяких там обґрунтувань забрали на інші проекти. Я думаю, що вийдемо все-таки на
класний проєкт кінцевий, він вже там на 90% зрозумілий, але там, якщо прибирати і замінити хоча б на клінкерну цеглу, ту, що виробляється, якісна гарантія там 50 років, то ну, це дорожче проєкт там вдвічі. Да? Піде на це міська рада, міський голова, теж питання. Хоча я вважаю, що в центральній частині ну, простого нічого, не хочу казати дешево, простого нічого не повинно бути. Ми зараз розробляємо там ту ж саму робочу документацію по скверу біля Романтики, 1,5 гектара територія. Мені хочеться, я там думаю, що може ж ми вийдемо все-таки на об'єднання дитячий парк, цей сквер романтичний, чи як правильно, його називають. Да. І оце в комплексі просто буде, ну, я скажу, маленький парк Горького. Історично так склалося, і тут я дякую в першу чергу і Анатолію Олександровичу, і в першу чергу Михайлу Афанасьовичу Лужпи, да, коли у нас просто центральна частина, ну, просто перлина, да, на самом деле, і річки, і все це, якщо привести до ладу, я маю надію, що все-таки ми вийдемо на реконструкцію, на набережній річки Стрілки, теж у нас там проєкт непоганий зробили, теж ж архітектори досвідчені. І ми якраз зараз детальний план території робимо. Дискусію про зміни в підходах до створення гармонійного архітектурного середовища продовжує міський архітектор. За всі роки існування управління архітектури стільки детальних планів території не було розроблено, як розроблено за підтримкою міської ради і за замовленням управління архітектури. І ми працюємо над цим напрямком, а пріоритетний напрямок – це зміни в генеральний план. То, що нахомутали у 12-му році, треба просто причесувати і спасати місто. Координаційна рада має право брати участь у всіх оперативно-будівельних нарадах, вносити пропозиції будівельним організаціям у разі порушення ними принципів забудови, звертатись до правоохоронних структур та до міського голови і виконкому в разі виявлення порушень і вжиття заходів реагування. Крім того, вносити пропозиції про досконалення комплексу містобудівних процесів. Та головне, на чому акцентували усі учасники – це генплан. Поки не буде ті протоколи, ніхто не може в архітектурі видавати ніяких рішень, нічого. От цей вопрос, ми навіть, може бути, рекомендацію треба провести через ісполком. Зробимо це діло, я думаю, ми здвинемо з місця. Я попрошу от це відправити документи строїтелям, щоб вони знали. Потім ми в робочому порядку розподілимо обов'язанності кожного по цій групі, хто буде з вас нести нагрузочку яку. Чи задоволені ви підсумками від першого зібрання? Забудова міста, розвиток міста, перспектива міста. І ми тут об'єднали всі свої сили. Ми зібрали той кулак, який сьогодні повинен сьогодні об'єднати, проаналізувати, що робиться в місті, розробити нові плани. І генерально, я сказав, і другі. Взяти під контроль любой участочок землі, любой об'єкт, який сьогодні забудовується міста, у місті. І щоб сьогодні він був, цей об'єкт, не просто побудувати і продати житло, а щоб він був украсою міста. Я сьогодні задоволений. Я знайшов у цих присутствуючих наших колегах розуміння, як називається, знання діла. І найголовніше, не зрозуміло, що це треба робити. Я вдячний Анатолію Олександровичу за його ініціативу. Відбулася серйозна така конструктивна розмова. І що стосується генплана, кошти це невеликі, це кошти реальні, ті, які потрібні для виконання тих робіт, які дадуть змогу вийти на зміни до генерального плану і прийняти цей документ з новими вже правками, з новими можливостями, особливо щодо забудови нашого міста. Сьогодні обговорили ті питання, які стоять дуже гостро, ну і навіть на цей рік ті ж такі інфраструктурні проекти, я маю надію, що якраз колектив цей фахівців, професіоналів підтримає, і ми якраз пояснимо і депутатам, і отримаємо достойне фінансування і достойні проекти в нашому місті. Головне – це якраз генплан, зміни до генплану, ну і забудовники. Більше ми будемо від них вимагати те, що все-таки ті мікрорайони, ті навіть забудови, які там ущільнюючі є, вони, щоб відповідали якраз естетично і якісно, і щоб наші ті ж мешканці Сум, які купують це житло, отримали якість в першу чергу. Зміни до генплана. Повний об'єм цих коштів десь обліковується в районі 3,5 мільйонів. Це не ті кошти. Ну, це все місто, це якраз серйозна така містобудівна документація повністю від карт, той же саме до масштабу 2000 і до там аерозйомок. Ну, це серйозна така робота.